Коротше, щось останнім часом переглядів дуже мало. Може, щось порадиш? Ну, не знаю, але зроби б'юті-блог, серйозно, це колись було в тренді. Може, воно знову буде окей? Здоровенькі були мої кохані перлиночки. Все, відходимо від нашого стандартного стилю каналу в дупу ці ігри, ці техніку, цю все. Все на задній план іде. Тепер мій канал стає б'юті-блогом! Перше відео, яке я хочу зробити для вас, мої подонятка, це «Що в моїй сумці?». Ну, правда, я сумки не ношу, але я ношу портфель, тому це буде «Що в моєму портфелі?». Стандартний, класичний, чорно-білий портфель, але не занудний, тому що тут є суперовий знак Супермена. Відчули цю тавтологію? Суть цього тего – показати речі, які я ношу щодня з собою в своєму рюкзаку. Це такі речі, які в повсякденному житті мені завжди потрібні. Отже, перше, що в мене є, це, як ви думаєте, ключі від дому. Це, ну, звісно, щоб потрапити додому. А також телефон, мій улюблений телефон, на якому я сиджу і гортаю кожного дня сторінки в Інстаграм, лайкаю всякі штуки, дрюки і всяке таке. Доволі потрібна річ – це гроші. Тому я завжди ношу з собою свою копілочку, щоб було на проїзд. Наступна річ знадобиться кожному львів'янину. Це парасолька. Тому що у нас завжди падає дощ. А наступна річ знадобиться кожному львів'янину, який забув першу парасольку. Додаткова парасолька. Якщо я раптом зголоднію, у мене завжди з собою є качан капусти. Тому що овочі – це здоровий спосіб життя. А здоровим бути модно і кльово. Якщо я раптом виходжу з дому і розумію, що я забув одягнути штани, у мене завжди з собою є шорти, падона. Після того, як поїв капусточку, дуже важливим є почистити зуби, тому зі мною є, як мінімум, декілька тюбиків зубної пасти. І якщо раптом мій рюкзак забрудниться, у ньому завжди є запасний рюкзак. А щоб врятувати свій день, як відомо, просто з музикою все завжди веселіше. У мене завжди з собою є навушники. Став, це що, буде огляд техніки? Що ж, модель, яка у мене сьогодні, це Speedlink Konux. Комплект доволі мінімалістичний, всюди входить лише інструкція та сама ігрова гарнітура. Конструкція цих навушників доволі міцна, тому вони не розваляться ніде, навіть якщо ви слухатимете їх вдома, чи в транспорті, чи навіть якщо ви гей Арнольд. Не вірите? Зараз покажу. Носити навушники зовсім не складно, вони дуже легесенькі. Ні краплі не давлять, а амбушюри, крім того, що вони м'які, забезпечують ще й звукоізоляцію. Це геймерські навушники, а отже інтенсивні баси та соковитий стереозвук забезпечують вам повне занурення у гру. Кабель, на жаль, не оплетений, але я б не сказав, що він надто тонкий. На самому кабелі є ще додатковий регулятор гучності, але він регулює лише звук. На ньому, на жаль, немає кнопки включити або виключити мікрофон. Конструкція навушників з Soft Touch пластику. Доволі класного матового пластику, який взагалі не брудниться, не мацається, і це для мене просто вау. Але сьогодні у нас тут тех, тому давайте дістанемо ще й технічні характеристики до цієї ігрової гарнітури. Частота від 20 до 20 тисяч Гц, опір 32 Оми та чутливість 96 дБ. Довжина кабелю 2,3 метра. Частота мікрофону від 100 до 10 тисяч Гц, чутливість до мінус 40 дБ. До речі, про той же мікрофон. Він має можливість зберігати свою форму, як би ви її не виставили, в яке положення би ви її не поставили. Прямо зараз ви чуєте звук, який передається напряму з цього мікрофону, але за замовчуванням він доволі тихий, тому рекомендую вам зробити підсилення мікрофону, щоб ваші тіммейти могли вас почути виразно і зрозуміло. В моєму випадку підсилення на плюс 10 дБ вистачило з головою. Що ж, друзі, як ви знаєте, на носі уже свято Святого Миколая. А отже, це означає, що я не можу вас залишити без подарунків. Тому якщо вам сподобалася ігрова гарнітура Speedlink Konux, то беріть участь у розіграші. А як її взяти? Прочитайте у описі. Але не забуваємо, що це ще й б'юті-блог.
Ці навушнички підійдуть до найстильніших чорних сорочечок. Ну і взагалі до будь-чого. Тому приймайте участь. Якщо вам сподобався такий б'юті-блог, обов'язково ставте лайк та коментуйте. До зустрічі, па-па! Також я ношу з собою болт.